Так, і одразу хотілося б запитати у вас, яка наразі оперативна ситуація на Бахмутському напрямку? Ситуація у нас не по всій лінії зіткнення зараз дуже складна. Ворог не полишає спроби йти далі на нашу землю, валить, гатить з усього, чого може. Дуже кріпко накриває артою. На жаль, про ніякий снарядовий голод з боку окупанта не йдеться. Накриває з усього, чого може, накриває просто квадратними кілометрами. Це і з дальнобійної артилерії, і з близькобійної, і мінометними обстрілами, АГС, СПГ. Дуже крепко накриває РСЗО різними типами, застосовує авіаційні удари. Власне, так, маємо певні перебої зі зв'язком. Ну, розуміємо ситуацію, власне, де перебуває пан Роман, і цілком ймовірно, там є проблеми, безумовно, тому що я сам, коли свого часу перебував у Херсоні, то взагалі зв'язку не було. Пан Роман, як чуєте нас зараз? Чую. Продовжуйте, будь ласка. Ворог гатить і пре дуже сильно. Про снарядовий голод, на жаль, в нього його немає, в нього дуже багато арти, вона в нього радянська, вона стара, та все ж таки її дуже багато, її надбагато. Дуже багато броньованої техніки, знову ж таки, вона стара, радянська, вона не витримує ніякої конкуренції по зрівнянню з новітніми зразками західного типу. Та все ж таки дуже багато. І як би воно не було, все таки танк є танк. І нехай він 50-річний чи там 70-річний, та все ж таки танк. Там ще давно вони говорили про те, що в них знову ж таки і з цим є певні проблеми. І говорили, що будуть знімати там ледь не з монументів Т-34 і порозконсервовувати Т-64 з глибоких тилів. Та знову ж таки, навіть той Т-64 це все-таки броня. І так, він знову ж таки повторюється, не витримує ніякої конкуренції ні по влучності, ні по захисту. Та все ж таки для піхоти, для нашої, це створює величезні проблеми. А перший, хто зустрічає на рубежах зіткнення з окупантом, це є наша піхота. І хлопці з батальйону «Свободи», і інші підрозділи, знову ж таки, це титани, які в першу чергу зустрічають окупанти і дають йому гідну відсіч. І знову ж таки говорять ці їхні розконсервування цих глибоких тилів про те, що збитки і знищення їхньої техніки йде колосальне і велике. Я не говорю навіть про особовий склад, який знищений там зараз по всій лінії зіткнення. З 24 лютого там більше 200 тисяч уже їх, а виключно якщо взяти сам Бахмутський напрямок, то там більше 100 тисяч цих свинособак виведено з ладу, там чи 200-ми, чи 300-ми. Знову ж таки, там складно сказати, скільки 300-х, адже вони, знову ж таки, вони не забирали і не забирають своїх ні поранених, ні якихось там, я не знаю, там чи самокаліцтво, чи до того ж, є випадки, що ворог, окупант, самі ці свинособаки завдають собі самокаліцтво з метою того, щоб знову ж таки не померти під час наступальних дій. Тому що я так розумію, що до них теж можливо починає якось доходити, що власне ніхто їх забирати не буде і ніхто їх витягувати не буде, і власне завдають собі, ну скажімо так, не тяжкого самокаліцтва з метою того, щоб хоч якимось чином врятувати своє те недолуге і нікчемне життя. Це так, пане Романе, і напередодні ввечері, зокрема, головне управління розвідки казали про те, що росіяни готуються власне зробити провокацію на ЗАЕС для того, аби потребувати потім припинення вогню вздовж всієї лінії фронту і взяти певну тактичну паузу для своїх підрозділів. Що ви думаєте з цього приводу, і чи справді росіяни потребують настільки масштабного перегрупування своїх військ зараз? Я б не хотів розкривати всі подробиці, те, що яка в нас є інформація. Угу. Однозначно, кацапи потребують якогось перегрупування, тому що ті події, які відбуваються зараз на їхній вже території, знову ж таки, це свідчення того, що в них є величезні проблеми з захистом їхньої території. І відповідно, що там вона є недообладнана, і відповідно є там проблеми, і власне це не для кого вже не секрет, це факт. Певне перегрупування кацапи можуть задіювати, та знову ж таки, з нашого боку в нас є мета і в нас є ціль. І ця ціль – це не дати окупанту ніякої можливості на перепочинок, на те, щоб зібратися силами і відповідно підготувати якісь резерви і підтягнути їх з глибоких тилів. Тому що до розуміння, знову ж таки, логістика в кацапі надрозтягнута.
Як би воно не здавалося, що там це, ну, якщо ми говоримо про територіальну величини, то Кацапія доволі велика країна, і відповідно логістика в них дуже-дуже розтягнута. А якщо ми, ну, знову ж таки, всі знаємо, що які там є проблематика із дорогами, і з доставками, що на тій території не робилося нічого, готувалося, це войовнича країна, яка завжди готувалася до якоїсь незрозумілої війни, хоча знову ж таки готувалася до війни, знову ж таки в тому путінському режимі із величезними величезними елементами корупції. Ну, знову ж таки, це приносить, це говорить про те, що насправді це нам на руку, те, що в них там чим більше корупції і власне чим більше логістичні проблеми. Наша мета і батальйону «Свобода», зокрема, і інших підрозділів — не дати окупанту ніякої можливості на перепочинок, на доугрупування, на перегрупування, а відповідно нищити цю всю погань на не те, що на підходах, а в будь-якій ситуації і де б вони не були. По-перше, для цього нам потрібно більше артилерійських установок, відповідно, що дасть нам змогу бити їх і контрбатарейно, і відповідно бити їх під час і наступу їхнього, і відступу їхнього, знищувати в будь-якій ситуації. І потрібно більше відповідно броньованої техніки. Знову ж таки, це захист нашої піхоти, і чим більше її буде, тим більше наших хлопців, наших титанів приїдуть додому, до своїх сімей, до своїх рідних. І однозначно потрібні очі в небі, це відповідно коригування артилерії і висікання ворога і на підступах, і на відступах, і знову ж таки, де б вони не були. Так, пане Романе, безумовно переконані, що наші глядачі вас почули і будуть знати, що ж саме вам потрібно, аби допомогти вигнати окупанта з нашої території, і будуть продовжувати донатити. Так, ну, арту ми не потянемо, але так, бодай на якийсь Mavic, на дрони, я думаю, це в силах українців. Тому так, закликаємо допомагати і, зокрема, батальйону «Свобода», Національної гвардії і іншим підрозділам, тому що зараз інтенсивна робота триває, бойова робота триває, і наші хлопці потребують нашої з вами підтримки. Тож, будь ласка, долучайтеся до збору коштів і чи донатьте на ті фонди, яким ви довіряєте. Так, і ще хотілося б запитати у вас стосовно просування Збройних сил України на флангах, тому що мали повідомлення від 25 травня від представника Нацгвардії полковника Миколи Уршаловича. Він заявив, що українські бійці просуваються на північному та південному флангах Бахмута. Тож, розкажіть детальніше, звичайно, те, що можна озвучувати в режимі прямого ефіру, саме про просування Збройних сил на флангах. Ну, власне, є величезний спектр дій, який задіяний, який зараз працює, і приносить певні результати. Те, що по флангах ворог дійсно терпить поразок. І, власне, це є факт. Цьому всьому це насправді добре, що ворог там програє, і ворог відходить, і відповідно несе там величезні втрати. Але хотів би наголосити, що на такому важливому моменті, якою ціною дається цей, так би мовити, успіх наш. Тому що насправді ціна будь-якої наступальної праці, будь-якого відпиття – це ціна життів наших хлопців, наших побратимів. І відповідно із батальйону «Свободи», і в інших підрозділах. Тому про це не можна забувати, і відповідно потрібно і родини під... Так, є певні проблеми зі зв'язком, але говорив пан Роман, зокрема, про наших героїв, які, на жаль, але гинуть під час, зокрема, і наступальних операцій, і наприкінці закликав і так само підтримувати сім'ї, так, хто втратили сина, чи то батька. І пан Роман з нами на прямому зв'язку, знову відновився зв'язок. Продовжуйте, будь ласка, свою думку. Знову ж таки, втрати ворога на порядок більші. Втрати ворога, якщо по наймінімальнішій статистиці, це є мінімум 1 до 5. Та все ж таки ціна життя українця і ціна життя нашого військовослужбовця, вона безцінна. Це воїн, це герой і титан. І, на жаль, є воїни, які навічно будуть захищати країну з небес, які додому повернулися на щиті. А життя цих свинособак, тих шакалів, воно не вартує нічого. І я ще раз повторюся, що нам потрібно як можна більше арти, як можна більше броні. І, відповідно, ця вся погань буде гинути в геометричній прогресії, а наших хлопців як можна більше повернеться до своїх родин для розбудови вільної, сильної нації і нашої держави в подальшому для наших дітей і наших внуків.
Так, безперечно, пане Романе. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода» НГУ. Дякуємо за оперативне включення і дякуємо, що захищаєте нашу державу і звільняєте її від окупантів.